стали відомі деталі інциденту зі стріляниною 30 вересня в селі Пужайково. Виявилось, що 52-річний місцевий мешканець, який погрожував вбити односельчан, мав алкогольну залежність. І самого ранку на підпитку чоловік почав стріляти по огорожах сусідів та показував їм гранату РГД-5. Стрілець намагався налякати і правоохоронців, що приїхали на виклик. Він відкрив вогонь, поїхав автівці та забарикадувався в чужій оселі, взявши у полон жінку та маленьку дитину. Почав пити, раз пив, перестав пити. Потім знову як запило це. А коли він в стані алкогольного сп'яніння, як він себе поводив? Ну він як випив, то він такий, тоді гасав за ними, теж їх били, маму покійну і батька. Знаю, що він мені гранату показав у цей. Вам показав гранату? Так. Да. І сказав, що каже, всім буде. Озброєний селянин був знешкоджений оперативниками. За попередніми даними, від протиправних дій стрільця ніхто не постраждав.